sipping lean, caffeine with codeine. I'm smoking nicotine, PCP, pills in my cuisine. I'm fucking Drake to sway, wrist dismay, suicide, renegade. Pop a couple waves up in my grave, carving my skin with a blade. I don't fuck with squealers, no drug dealer, stealer with the sealer. Sick of that, always wreck, bitch get checked. Сьогодні буде тренування по відновленню елементів, які я не тренив всю зиму. Плюс маємо тренити Джим Барс. Пацики розминаються, зараз буде жара. О! Я страшно. Для початку буду відновлювати всі елементи з динаміки, які я запустив. Потім потреню трохи Джим Бар. Супер топовий джимбаріст Влад. Як давно ти не робив X-Village? 3 роки пацан не робив X-Village, зараз буде пробувати. Паузу зроби. Да. Ні. Типа, випусти коліна під 45 градусів вперед. Розумієш, типа? Дивись. Пауза. Потримай. Ти, коротше, коли береш мах вперед, ти маєш не закрутити коліно і зразу туди, а ти маєш коліно відпустити від себе чуть-чуть туди, а тоді просовувати. Угу. Ти маєш коліно відпустити туди. А, все, я понял. Чтобы выстрел. Ты даешь паузу, и ты выстрелишь вверх, а не вниз. Хорошо. Залик классный. Паузы. Во! Блін, пауза і вистріл вгору. Є! 360. А ні, так теж стоїть. А що ти прям жорстко? Що ти так жорстко зразу? Моща. Вау, це взагалі красотіще, ти шо? Зараз він вже краще робить. Ну, неплохо. Супер. Зразу, нічого собі. Класно. Рука. Теж небагато попиток зробив, можна рахувати. А Вова саме зібрався вилізти на трик. О, що це за монстр? А! Я тупо спинув, так от хотів. Я хреново. Єбать. Ти бачив, я за мною. Оу! Пацани, це були середні пальці. От. Убив. О, за цю штуку я і казав. Він жорсткий. О, як він мочить. Два лача. Ва, монстр. Мусив добити. Зараз вже можна світу. Іде. Морщика відео, бачиш. О.
Че, дружок? Во! Давай! Разумеется? Вот тут... Попробуй, я тебя, мы тебя пристрахуем. Черня, а ну, давай. Я на всякий еще стою, а на террор. Нормально. Вот. Все. Все, теперь я... Ты просто лайк будешь? Робишь? Ты сам робишь, ты вообще не... Робишь? Да все. Пішов? Є. Офігенно! Давай! Там вже ближче рука. 540. О! Пішов! Сам нахід, який класний. Чуть-чуть, блін. Взагалі класно, тобі... Тобі близько. Бачите, пацани, як ці мозолі все портять, бляха. Почти зробив. Коротше, пацани, стандартна схема. Зірвав мозолі, тепер можна тренити джимбар, бо джимбар я треню направо, а зірвав на лівій. Так що все супер. Переходимо до джимбару. О, інфра вообще класна. Яка класна у тебе йошка, да ну нафіг. Або поло. Або поло. Бля, я цю штуку. Пацани, я зараз буде дуже жорсткий елемент. Джимбару, альфа і я. Пацик зробив з першої спроби. Жучара. Ну чо ти так? О! Класно. Ну це вже зафігня, що ти витворяй. Ти той елемент зробив. Бо ти розвер... Какого хера я мозоль зірвав? Я теж тепер хочу сонечко покрутити. Я вірю. Давай. Вистріл. Пішов сюди. Скльопка у стойку. Красавчик. Красавчик вообще. О, цей раз ти амплітудно зробив. Ось така от тренування сьогодні були, пацани, тренували з Владом джимбар. На наступний... Да. Той Влад, що Влад, ну ви розумієте, типу. На наступний раз будемо тренуватися знову джимбар, блін, це буде аж через тиждень. Думаю, відосики будуть вже виходити десь раз в тиждень приблизно. Коли ми будемо ходити тренити. Так, да, плюс-мінус. Так що все, дякую за тренування. Тобі тазу. Все. Ну що ж, сподіваюсь, відосик зайшов. Пишіть в коментарях, чого ще чекаєте від мене на моєму каналі. Ставте лайки, дивіться відео. Всім все ж. Pull it out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Buzzing all the bells out the box. I just hit a leak with the box. Had to put the stick in the box. Pour up the whole damn seal. I'ma get laid.